що трапилося цього тижня в Україні, області та місті, дивіться у проєкті 12-го каналу «На тижні». Мене звати Ірина Кудря. Тож, які головні події трапилися і що потрапило до нашого проєкту, дивіться коротко в анонсі про головне. Застрелився на роботі у Ковелі поліцейський, вкоротив собі життя. Президент не приїхав на Волинь, натомість на кордоні провели масштабні навчання. Експеримент на тижні – день із життя лікарів у ковідному шпиталі. Понеділок – перша новина на тижні, яка змусила нашу знімальну групу одразу виїхати на місце подій. О 12-й годині 28-річний ковальчанин, він же поліцейський, вчиняє самогубство. Це сталося у вбиральні відділку поліції. Відомо, що чоловік вистрелив у себе в скроневу ділянку голови. Що змусило хлопця піти саме на такий вчинок? Чимало ЗМІ нині припускають тиск на хлопця з боку керівництва. Цю версію має довести або спростувати ДБР, яке і розслідує цю справу. У ситуації на тижні у Ковелі намагалася розібратися моя колега Марія Вавренюк. Застрелився на роботі. Працівника патрульної поліції Коваля знайшли мертвим у вбиральні. Трагічна новина шокувала усіх колег. Адже поводився чоловік, як зазвичай, і був у хорошому гуморі. Якихось передумов чи якихось інших підстав до цієї ситуації на даний момент немає. Нормально все, як завжди. І на роботі несли службу, і сьогодні посміхався, і все. Да не було ніяких проблем з приводу цього. Але ми маємо таку ситуацію. Повідомили про мертвого колегу близько 12-ї години. На місце оперативно прибули медики. Побачивши тіло, зробили висновок – рятувати вже не було кого. Труп чоловіка 28-річного з вогнепальним пораненням правої скроневої ділянки. Травма несумісна з життям, повністю проникаюче на скрізне поранення скроневої ділянки з витоком місту головного мозку, тому реанімаційні заходи тут недоцільні, неефективні. Тіло чоловіка оглянули і констатували факт смерті. Відомо, що поліцейський був одруженим та мав неповнолітнього сина. Ситуація не має значення, чи це юнак, чи не юнак. Ми маємо цю ситуацію. І додатково якась інформація по суті справи, яка би розкрила, в принципі, картину, ми будемо намагатися висвітлити на нашій офіційній сторінці. У Ковельському відділенні патрульної поліції повно правоохоронців. Займаються справою працівники Державного бюро розслідувань. Тим часом ковальські медики кажуть, те, що бачили сьогодні, на жаль, не поодинокі випадки. У нас за ці вихідні декілька суїцидних було випадків. Був випадок, чоловік з 5-го поверху так само зіскочив. Тому причин є маса, багато. Тут гадати ми не можемо, просто є факт. Емоційне чи обдумане рішення поліцейського покінчити життям невідомо. Так само, як і що стало причиною цього кроку. Втім, напередодні патрульні повідомляли про наднормований графік роботи. Зокрема, відсутність вихідних після кількох цілодобових чергувань поспіль. А також нелюдське ставлення начальника Ковельської поліції Тараса Михалка. До слова, місцеві депутати навіть просили керівництво поліції звільнити начальника відділу. Втім, як бачимо, чоловік і досі на посаді. Тобі розкажу, якщо ви хочете по закону, будемо по закону. Хочете так? Чи ви думаєте умніше? Ви якщо доброту не розумієте, то що я роблю? Ребята, то будемо жити по закону. Будете бумаги приносити мені. Я вам 20 бумаг принесу. Я вам закручу тут так, що вийде на вулицю. Почули чи ні? За даними Всесвітньої організації здоров'я, у 21 столітті самогубство вийшло на четверте місце з ряду причин смерті. Випадки суїциду серед працівників правоохоронних органів, на жаль, також не рідкість. В Одесі поліцейського знайшли повішеним в парку, у Києві – застреленого в гуртожитку. За даними соціологів, пік вікової суїцидальності серед правоохоронців – 17-30 років. Також інформують про те, що жінки втроє шестеро разів частіше роблять спроби суїциду, ніж чоловіки. Втім, завершених самогубств серед чоловіків більше. Майже 70% самогубств вчиняють психічно здорові люди. 40% випадків відбуваються внаслідок сімейних конфліктів. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12-й канал. Сотні військових, гелікоптери, техніка – так на тижні готуються до приїзду президента. Але гарант держави мав в цей період перевіряти готовність прикордонників області до погіршення ситуації на межі з Білоруссю. Візит відмінили.
Натомість провели масштабні навчання. Військових, сотні поліцейських, техніка, відпрацювання усіх можливих і неможливих сценаріїв розвитку подій. Моя колега Марія Вавренюк, як то кажуть, на собі перевірила, що таке, коли, ймовірно, незаконно на території України через пункт пропуску Дольськ пробують пробратися мігранти, а також російські розвідувальники. Основне завдання – не дати їм цього зробити. На навчаннях були присутні усі підрозділи Міністерства внутрішніх справ, в тому числі і його очільник. Тож, чи є загроза прориву з боку Білорусі і як спрацювали українські захисники? На тижні перевірила наша знімальна група. Українсько-білоруський кордон на території Волині. Через пункт пропуску у селі Дольськ незаконно прориваються мігранти з сусідньої держави. Усього більше 800 людей. Україна я сала війна бюре, сізе, зольмаючи ЛНР Буглонаджактир. З українського боку їм протистоять військовослужбовці, озброєні з технікою та чотирилапими помічниками. Групу мігрантів попереджають про незаконні дії. Ті не відступають. Паралельно на іншій частині кордону з'являються ще 200 людей з боку сусідів. Залучають додатковий екіпаж. Увага! Внимание! Внимание! Ви нарушаєте державну границю України. Наступ мігрантів, ймовірно, диверсійних розвідувальних груп на території України з боку Білорусі – легенда масштабних військових навчань на кордоні Волині. Ми чітко бачимо меседжі, які висуває суміжна держава. Ми бачимо спроби залякування про те, що можливо перенаправлення груп незаконних мігрантів, але зараз їх на кордоні не спостерігаємо. Навчання об'єднали тисячі військовослужбовців усіх структур. Мета – злагоджена й оперативна робота підрозділів. Відпрацьовують усі можливі сценарії. Один з них – масовий прорив мігрантів. Увага! Увага! Ви порушуєте державний кордон України. Abuse against you according to the legislation of Ukraine. Тут до справи долучаються екіпажі поліції. Основне завдання – відтіснити. Навчання відбувалися без зброї. Порушників попереджали про незаконні дії. Якщо реакції не буде, застосують фізичну силу, спецзасоби та зброю. Це умовні порушники, тому вони прекрасно розуміли, що треба працювати, скажімо так, акуратно, бо тому що буде травматизм, це ні їм, ні нам не потрібно. Військовослужбовці кажуть, у таких ситуаціях потрібно бути постійно на зв'язку. Важлива кожна команда. Ми виходимо зразу на командира нашого. І він уже дає нам далі подальші задачі, які ми повинні виконувати. Хоч це і навчання, атмосфера тривожна. Військові кажуть, зберігати спокій входить у їхні обов'язки. Тим більше, що кожен з усіх присутніх проходив психологічний відбір та навчання. Ті всі дії відпрацьовані неодноразово відпрацьовані. Кожен поліцейський знає, що повинен робити в такій ситуації. Саме головне, що не допустити на територію України, якщо є прорив, затримати, локалізувати. Поки військові протистоять незаконним угрупуванням на землі, прибуває підтримка з неба. Залучено ескадрилью безпілотних літальних апаратів, залучено авіацію, як літаки, так і гелікоптери для патрулювання, а також для мобільної доставки особового складу в ті чи інші визначені райони або площадки, де необхідно діяти. За словами очільника Міністерства внутрішніх справ України, військовослужбовці показали професійну та оперативну роботу. Як тільки розвідка повідомить про наступ, війська і засоби будуть на місці за 30-60 хвилин. Це справжній кулак, який може забезпечити внутрішню безпеку України завдяки скоординованості силами. Також Денис Монастирський додав, що нині активно працюють над будівництвом державного кордону з Білоруссю. Адже, як мінімум, сітка є не всюди. Перетинати кордон ворог може й невеликими мобільними групами. Це ще один варіант прориву. Коли спецслужби намагаються перекинути від 5 до 20 осіб через кордон, у такому випадку їх виявлятимуть завдяки відеонагляду. Наша готовність і докладання значних зусиль в посилення нашого кордону так само надсилає потужний сигнал тим урядам і тим діям, які, можливо, планувалися. І ми сподіваємося, що, демонструючи саме такий підхід, нам вдасться уникнути міграційної кризи на кордоні з Україною. Паралельно з військовою підготовкою працюють і з місцевим населенням. Наші люди, з якою проводиться робота, всі йдуть на комунікацію, допомагають і сприяють всякими доступними методами. У
селі Дольськ на вулицях людей небагато. Мабуть, більшість виконували ролі незаконних мігрантів під час навчань. Кого зустрічали, про прорив з боку Білорусі говорять неохоче. Ні в якому житті не прорвуться. Їх менше. Пробуємо розвідати більше у місцевій крамниці. У нас в магазині ніщо не говорять. А ви боїтеся? Ну, боюсь. Наші все зроблять для того, щоб втримати їх. В різних селах по-різному. Кажуть, що і танки російські бачили, і прикордонники кажуть, то є, що хоче. В деяких спокійно, ніхто нічого не вірить, ждуть, коли все закінчиться, щоб військових розібрали і все. У прикордонному селі кажуть, війна і білоруські настрої багато чого змінили. Раніше ж ми ходили туди, на Білорусі, бо ж там і родственники живуть, а зараз невозможно. Я не знаю, що там батька в голову йому стрелило. За інформацією силовиків, поки що активності на кордоні з Білоруссю не спостерігають. Штаби з охорони державного кордону працюють у 5 областях, що межують із сусідньою країною. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. До теми із прикордонним Дольськом ми обов'язково повернемося, адже будемо мати у цій студії людину, яка розкаже більше. Але ще трішки про президента, який на тижні мав шалений виступ 1 грудня у парламенті. Збільшення мінімальної зарплати та пенсії, чергові обмеження для невакцинованих і можливість прописатися в квартирі онлайн. За місяць до нового року набувають чинності закони і урядові постанови, які можуть стосуватися, зокрема, і кожного з вас. Отож, з 1 грудня в Україні зростають мінімальні зарплати та пенсії. Це пов'язано із черговим підвищенням прожиткового мінімуму. Отож, запам'ятайте, мінімальна зарплата зросте із 6 тисяч гривень до 6,5 тисяч гривень. Окрім цього, і мінімальна пенсія зросте, то трішки складніші цифри – 1854 аж до 1934. Від 1 грудня цього року збільшено також і заробітну плату педагогів у школах на понад 8%. Відтепер вчителі матимуть зарплату в середньому від 9 до 17 тисяч гривень. 1 грудня також у своєму виступі в парламенті президент наголосив, що середня зарплата українців, а це кожного і нас з вами, становить $500. Усі ці нововведення і ще сотні-сотні цифр, таких, наче трошки нереальних, як подарунки під завершення нового року. Сьогоднішнього дня, 1 грудня, мінімальна зарплата в Україні становить 6,5 тисяч гривень. Ми не тільки підвищили мінімальну заробітну плату. Середня заробітна плата вперше у цьому році за останні 30 років у доларному еквіваленті перевищила $500 США на місяць. Вперше зарплата лікарів зросла за рік вдвічі. З нового року, з 1 січня, вона складатиме мінімум 20 тисяч гривень. Середня заробітна плата лікаря в державі Україна буде 24 тисячі гривень. Ми вперше починаємо гідно ставитись до лікаря. І не тільки тоді, коли нам це потрібно. І я впевнений, що в своєму наступному посланні через рік такі самі слова я скажу про заробітну плату наших вчителів. Але питання не лише у збільшенні заробітних плат. У порівнянні з 2019 роком бюджет на медицину збільшився вдвічі. Вперше за всю історію Незалежної України ми повністю укомплектували автопарк швидких допомог повністю на 100%. Як і обіцяли, повернулися до нашої студії і будемо говорити з представником виконавчої гілки влади в області. Зокрема, я вам говорила про те, що повернемося до Дольська і до наших стратегічних кордонів. Отож, вітаєте у нашій студії Андрій Єрмольський, він заступник голови облдержадміністрації Волинської області. В нашій студії, Андрію, вітання вам. Доброго дня всім. Ви знаєте, насправді, от ми мали нагоду дивитися перед цим величезний репортаж, який от був саме 1 грудня, коли от поїхали колеги дивитися на всі масштабні відпрацювання. Можливо, вам відомо більше, чому не приїхав цей день президент? Тому що нібито його чекали.
Ключовим насправді є не візит президента, чому він приїхав, а метою цих навчань спільних це якраз була координація дій. Звичайно, що для області візит першої особи це не рядова подія, тому всі готувалися для того, щоб показати злагодженість дій першим особам, першим керівникам. Так, тим більше він є верховний головнокомандуючий. Не знаю, чому не приїхав президент, але представлення керівництва держави було на належному рівні. Був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, був голова Держприкордонслужби, і навчання пройшли по плану, як і планувалося. От ви знаєте, от зрештою, я бачила ваші фотографії у мережі Фейсбук. От хто захоче з колег і журналістів, зайдіть на сторінку Андрія Ярмольського. Ви їздили на кордон. Ви перевіряли, в яких ситуаціях, в яких умовах перебувають сьогодні прикордонники. Це було ще заздалегідь до цих навчань. От поділіться, от що там насправді, тому що в студії тепло і затишно, і ніякої загрози ми тут, так, ніби й не відчуваємо. Але от що там? Насправді я не тільки їздив і інспектував на місці, так, кордон. Я ще входив і входжу зараз в склад координаційної групи, куди входять всі представники правоохоронних органів, Держприкордонслужба, надзвичайні ситуації, Міністерство внутрішніх справ. Завдання яке? Завдання, що у разі, коли реальна загроза підтверджується і, наприклад, йде порушення державного кордону, то всі служби мають працювати злагоджено, кожен повинен знати, що робити. Тому що, насправді, це ж не дублюється функції, наприклад, Нацполіція, Держприкордонслужба, кожен робить своє. І от там на місці, на дислокації в Дольську, де проводилися ці навчання, якраз і відпрацьовувалися дії, що кожен повинен робити. Та комунікація має бути злагоджена так, між усіма. Так, кожен повинен знати, що робити, кожен повинен спецзасоби, техніку застосовувати по команді в той час, коли це треба. Наприклад, безпечність лінії кордону, за це відповідає Держприкордонслужба. Можливі прориви диверсійних груп Служба безпеки України. Коли вже, скажімо так, потенційні ці порушники попали на кордон, їх же відпрацьовує Національна поліція і тому подібне. На місці... Нацгвардія теж є, мабуть, в цій групі робочій, я так розумію. Так, Нацгвардія – це ж воєнізоване формування, яке входить в структуру Міністерства внутрішніх справ. Вони також наділені певним функціоналом в межах загального плану. І от якраз це все відпрацьовувалося. Умови польові. От я запитаю, яка ваша роль тоді? Тому що ви сказали, що так, виходите в цю робочу групу, і за кожним з них такі от силові методи, так от затримати, не дати прорватися і зупинити. Виконавча гілка влади тут за чим відповідає? За що? Виконавча гілка влади також має свою функцію координаційну, згідно закону України про обласні державні адміністрації, місцеві державні адміністрації, голова ОДА якраз і координує і відповідає за правопорядок на території області. Тому за дорученням голови ОДА якраз оцю функцію координаційну я і виконую в складі цієї координаційної групи. Я так розумію, саме тому тепер і випливає, ви поїхали перевіряти, що роблять прикордонники і в які в них настрої фактично. Так, я вам скажу, дуже я задоволений тим, що побачив, тому що нова техніка, наші військовослужбовці і працівники правоохоронних органів забезпечені сучасним обладнанням, і безпілотники, і авіація, і засоби індивідуального захисту, і наступу, і різного роду військові стримуючі засоби. Нова техніка, всі дуже компетентні, що робити, як діяти. Ми ж теж повинні розуміти, у нас 8 років вже йде війна, і за цей період часу Україна прожила багато що. Повірте, всі військовослужбовці, моральний, психологічний стан в них готовий виконати будь-яке завдання, яке буде поставлено для того, щоб охороняти кордони. Тому позитивно дуже оцінюю ці навчання. Це не для картинки, це не для того, щоб показати там першим особам держави, дивіться, що в нас є. Це справді практично прикладне було навчання. Скоординувалися навіть не тільки служби, а скоординувалися й голови ОТГ, тому що це перші прикордонні там 5 областей, 5 ОТГ, які йдуть до Білорусі. Вони вже знають, як діяти, знають, на що звертати увагу, куди дзвонити, кому телефонувати. Тобто це дуже практичний захід був, і він там частково триває. От ви знаєте, в мене так виникло запитання, я думаю, що наших глядачів теж, коли ми говоримо про дійсно величезні асигнування, саме йде те, що йдеться на озброєння. От ми навіть пригадуємо виступ президента, він сказав, ми вперше вийшли, так, нам понад 300 мільярдів. Це те, що фінансується саме от все, що стосується військового озброєння.
А чи не є це певним відкриванням таємниць, чим ми обладнані? Ось коли ви говорите, у нас там є тактильна зброя, у нас там є безпілотники, у нас є, ми зараз будемо говорити, які засоби захисту на кордоні. Чи не можуть розвідувальники сусідніх держав дізнатися про це і підготуватися ліпше? От просто, знаєте, таке банальне запитання на випередки, фактично. Дивіться, це й добре, хай знають. Хай знають, що ми їх відслідкуємо, побачимо і дамо належну реакцію. Це повинні знати і громадяни наші, і бути безпечними, це перше. І це повинен знати, ну ми не скажемо ворог, а скажемо там порушники, да? І тих, хто цих порушників організовує. Так, в нас є всі засоби дати відсіч і показати, що ми маємо силу це зробити. І це дійсно відповідає дійсності. Тому ми не розкриваємо якихось військової таємниці, чи таємниці інформації з обмеженим доступом, чи таємної інформації. Там вона по окремих протоколах іде. Але ті сили, засоби, які в нас є, їх, звичайно, видно. Більше того, я вам скажу, по протоколах там, контррозвідувальних, і Білорусь, і їхня розвідка знає і бачить, що відбувається десь на своїх масштабах, скажімо так. І я це позитивно оцінюю. Ось дивіться, так, щоб ми собі уявили навіть нашу карту Волинської області, ми зараз говоримо із вами, як представником Волинської області і губернатора. У нас є 5 територіальних громад, які якраз межують, правильно, на кордоні з Білоруссю. І там є таких 10 кілометрів, таких кризових, про які всі почали говорити. От якщо я так не помиляюся, тижнів 2-3 тому. Ми дізналися, що є ці 10 кризових кілометрів. Що це за дірочки? Ось так скажу вам умовно на кордоні, які нам потрібно зараз швиденько латати. Я вам скажу так. Взагалі протяжність кордону з Білорусі 214 кілометрів. В багатьох країнах світу, в Європі там це дуже поширено, кордону як такого, як ми собі уявляємо, з якимись інженерними спорудами, ровами, валами і так далі, немає. І нам він не був до якогось часу потрібен, от такий обладнаний, тому що партнерські дружні відносини з Білорусію були і не було цієї необхідності. Звичайно, Держприкордонслужбі це роботу, скажімо так, не полегшує, тому що їм треба боротися там було із контрабандними якимись незаконними проникненнями і так далі. Сьогодні цей запит, ця потреба є. Відповідно, проаналізувавши всю протяжність кордону з Білорусією, ми зрозуміли, що є тяжкопрохідні місця. Є місця, де інженерне обладнання, це близько біля проходів, там митних переходів прикордонних, так? А є ці місця, які потенційно треба підсилити на даний момент оперативно, так, щоб якщо почне проходити оці незаконні групи якісь, їх треба було максимально зупинити. 10 кілометрів – це умовне поняття, ніхто їх, ясно, лінійкою не міряв, однак ми оцінили, що це найбільш вразливі є. Вони по всій протяжності. Це не просто одна межа, це там 2 кілометри. Так, десь кілометр, десь 400 метрів, десь 3 кілометри. Це те, що треба обладнати, де можуть легко по сухопутному пройти оці незаконні групи. Тому що інші місця, вони заболочені, вони тяжко прохідні. Людина, яка не знає цю територію, вона може зайти, але вже не вийти звідти. Ну, це об'єктивна реальність. Це полісся, болотисте, от і ці речі є. Тому відповідь на ваше запитання, умовні ці 10 кілометрів, ми їх ідентифікували, до них привернута максимальна увага і при патрулюванні, і авіація патрулює, і прикордонники сухопутним наземним транспортом. От, тому зараз, ми визначили. Зараз ми з вами спілкуємося, ця робота там триває однозначно, постійно? Однозначно, і триває, і буде тривати. Так, і нас взагалі треба розуміти, що за програмою уряду ми розуміємо, що треба збудувати кордон. Стіну. Капітальний, да. Тобто ми будемо говорити про стіну пізніше, але ось я просто, знаєте, так умовно, от ви навіть сказали, так, ми з вами тут сидимо і говоримо про безпечні умови життя сьогодні в Луцьку. Відколи ось ця точка Ч, отак, фактично почалася, часу цього, коли ми повинні стати на охорону цих кордонів, не тільки в межах 10 ось цих кризових? Коли це було? Дивіться, насправді ця ж інформація ще з... Ми почали про це говорити ще з літа, з липня місяця, коли за рішенням Ради національної безпеки і оборони, за інформацією Ради, яка є в розпорядженні РНБО, області почали збирати і демаркувати, і визначати необхідність в укріпленні кордону. З того часу ця робота ведеться. Зараз ситуація, скажімо так, ескалується. Посилилося. Так, ми розуміємо, що це, знову ж таки, гібридними методами, тому що десь інформаційно, десь значить, ЗМІ нашого опонента, називаємо його так, да, вкидують якусь інформацію. Ми навіть переворот очікали, погодьтеся.
і всі були налякані. Так, тобто... так. Я вам скажу, що станом на сьогодні ситуація повністю підконтрольна. Ми чітко розуміємо, як вона розвивається. Якихось, скажімо так, сюрпризів, які можуть через годину-дві або там на завтра, ми не бачимо. Перебуваємо весь час в інформаційному єдиному полі всі служби, тому у випадку, якщо навіть ми будемо бачити, що до цього буде йти, всі служби до цього готові. Ось дивіться, не тільки ці всі служби, які входять, я так розумію, в перелік цієї робочої групи, це як ТСК, знаєте, в парламенті, яка займається своєю окремою роботою, є ще одні люди, які стоять, я так розумію, на фронті цих подій. Це і голови територіальних громад. Ось навіть тих наближених. Але не тільки. Там є і Камінь-Каширський район, новий тепер, так, в рамках децентралізації, який вже долучився. Як тут органи місцевого самоврядування взагалі зустріли цю інформацію, що ви мали з ними нараду, на якій говорили, що друзі, давайте разом будемо щось робити? Дуже позитивно, дуже ефективно, оперативно і змобілізувалися всі. Без зайвих балачок, розпитувань, чому, як, всі зрозуміли завдання. Багато територіальних громад самі зверталися до прикордонників, що треба, що від нас. Всі прекрасно відпрацювали Службою безпеки України, тому що, як я вже казав, це територіальні громади перші, хто може щось замічати, тому що ви ж розумієте, як працюють там розвідка. Да? Заходить якийсь представник там країни, да, зарубіжної, вивчає ситуацію політичну, суспільну, які настрої у населення, а де можна когось знайти, деякі місця слабкі, і ведеться така розвідка. От. Тому кожен з ОТГ розуміє, як себе вести, куди повідомляти, як і тому подібне. Щодо того, як включилися там з матеріальної точки зору, то багато підключили і там волонтерів, і бізнесменів, кожен давав, хто матеріали, хто фінансову підтримку. Всі ОТГ, порядка 2 мільйонів акумулювали коштів на, з області всієї, на підсилення цього кордону, тому що всі розуміють, це не проблема 5 ОТГ, які межують, це проблема всієї області. Але був створений, я так розумію, якийсь єдиний рахунок, правильно? Ні, єдиного рахунку ніякого створено не було. Ми повідомили всім керівникам ОТГ, що от є такі в Україні у нас виробники оцеї сітки ЯГОЗА, от такі їхні пропозиції, такі залишки на складах, дали всю методичну рекомендацію, як треба правильно, законно поступити, тому що ж логіка в чому? Ми не можемо чекати тендерні процедури півроку, бо через півроку вона, можливо, не буде так треба, це оперативно треба робити. Тому ми проконсультували, як в законному полі з отримання всіх вимог це зробити, і ці рекомендації дали ОТГ, їх організували, скажімо так, і кожен вже на своєму рівні ці питання вирішив, закупив, передав і для прикордонників. Є такий тут нюанс, як можна було би долучити кошти обласної ради, так? Ось тут метод. Яким би способом це зробити і що таке ймовірне введення надзвичайного стану? Тоді, коли ці кошти фактично, тоді легалізовано можна використати. Це вже насправді відбулося. Позаминулу п'ятницю комісія при ДСНС прийняла рішення, що ситуація на кордоні є надзвичайною ситуацією суспільного характеру. Вони, як першопочатківці, хто це мав право ввести, правильно? Так, відповідно, це запустили правовий механізм в нас тут в області, можливість використання резервного фонду. Ви знаєте, що було спільне засідання обласної ради і адміністрації, де були двоє голів, і було прийнято рішення про використання коштів резервного фонду. Якраз введення надзвичайної ситуації дає можливість використовувати цей резервний фонд. Було зібрано комісію ТЕБ-ТНС про надзвичайних ситуацій, де прийнято рішення виділити ці кошти, і розпорядженням голови ОДА ці кошти були виділені, спрямовані. Зараз ідуть там по спрощеній процедурі тендерні процедури, і там сума виділена 2,5 мільйона. Ці кошти підуть на закупівлю сітки. Якраз близько 8-9 кілометрів, от ця сума, плюс-мінус, до 10 кілометрів цією сумою можна буде перекрити цю потребу. Тобто я собі так розумію, що фактично, як то кажуть, з миропониці ми зібрали 4,5 мільйона. Два з ОТГ, тобто територіальних громад, і 2,5 з цих резервного фонду, так? З цього резервного фонду. Так, да, насправді більше, тому що хтось і матеріали давав, хтось волонтери фінансував. Волонтери долучалися, я знаю. Так. Важливість питання в чому? Що питання убезпечення державного кордону – це не питання голови ОТГ, не питання навіть голови облради чи адміністрації. Це питання центральних органів виконавчої влади, де треба забезпечити. Але для того створений резервний фонд, для того і ми тут є на місцях, і от в ОТГ є ці фонди, для того, щоб швидко ми могли реагувати на якісь виклики. Пішов виклик,
Ми змобілізувалися, виділили кошти, зробили якісь елементарні засоби інженерного захисту. Ми говоримо зараз про стовпчики, про сітку, там, про загороджувальні якісь речі. Так? Там колоди, я так розумію, і деревини, зруба. І деревини, і не тільки деревини, ще й бетонні стовпчики ці є також. Да. От. А питання вже комплексного облаштування кордону, це якраз державного, це капітальне будівництво, це дотримання норм, це дотримання процедур закупівель, тому що це значна сума коштів. Це 17 мільярдів. От, до слова, вам, ви пригадуєте, ми повідомляли вам про виділення цих коштів, йдеться про 17 мільярдів, коли звернувся Денис Шмигаль вже до представників парламенту, що давайте щось думати разом, там близько 170 мільйонів, це те, що є зараз на завершення цього року, ось ця стіна. Взагалі в мене так виникло таке запитання ретроспектива, так, 14-й рік за неї бралися і навіть звинувачували тодішнього прем'єра розкрадання коштів на тодішню стіну, це був період прем'єрства Яценюка. Тепер ми повернулися до цього об'єкту. Наскільки зараз він дійсно актуальний, дуже потрібний нам, щоб ми от за 30 років незалежності зробили ось такий масштабний проект, прикордонний навіть, стратегічний. От ви дуже правильно підмітили, наскільки він нам потрібний. От ми ж говорили, що був час, коли він не потрібний був. Нормальна практика... А до 2014 року не потрібний був точно. Ми спокійно ніби жили, згадайте. Ну, да. Крім цигарок через кордон. Ну, цигарок, а якщо Луганськ, це нафтопродукти возились там, такими так званими чайники їх називають, бочки. Ну, прикордонна служба з цим боролася. У нас спирти цигарки, от максимум, погодьтеся. Да, да. І тому це була основна загроза, яка економічна, скажімо так, для держави. Ніхто не говорив про загрозу якусь там військову. І не потрібно було виділяти ці кошти. Тоді неефективно це було. Воно не було необхідності в цьому. Зараз ця необхідність з'явилася, тому держава має на це реагувати. От. Тому у нас створена робоча група ще з липня цього року. Робоча група по обладнанню цього кордону. Ми визначаємо ділянки, де він повинен приходити. Там правовий статус цих ділянок треба оформити. Далі необхідно розробити проєкт. Тому що це не тільки стіна, сітка, це система заходів, і рокадні дороги, і контрольно-слідова смуга, і вишки, і система інтелектуального захисту кордону. Це ціла така мультифункціональна інженерна споруда. Я би сказала, інтелектуальна інженерна, величезна. Так, так, так. Тобто вже, я так розумію, від липня 17-го року, коли в нас буде проектно-кошторисна документація, як ви думаєте, в рамках всього протяжності кордону? Я от нагадую, так, нашим глядачам, це є 10 кілометрів російсько-українського і 7 кілометрів російсько-українсько-білоруського кордону. Ось це, 17. 214 кілометрів в області. Білоруського, в області, ми про область зараз говоримо. 214 кілометрів білоруського кордону і 230 польського з Польщею. Але стіну ж не на всьому периметрі будуть будувати. Поняття стіна – це умовно. Тому що, я ще раз кажу, це система там різних заходів. Десь це сітка, десь це оця стіна з сітки. А десь його, ці інженерні споруди? Десь це так. Десь це вали, рови, тому що де було тиста місцевість, цього достатньо буде. Десь візуальне спостереження стоїть. Ну, тобто це така цілий великий масштабний проєкт і проєктно-кошторисна документація величезна, яка буде якраз підготовлена. Що ми зараз робимо? Ми зараз ідентифікуємо ці ділянки, оформляємо правовий статус цієї землі. І вже після цього нашого, скажімо так, технічного завдання, яке ми сформуємо, так, по цьому технічному завданню вже буде проєктуватися сам кордон. А ось, ви знаєте, в мене виникло запитання на продовження. Ви кажете, готуєте правові документи. На балансі територіальної громади будуть ці технічні споруди чи ні? І це точно ні. За це відповідає Державна прикордонна служба. Відповідно, це їхня сфера відповідальності, це їхні інженерні споруди. За них повинні відповідати вони, тому що, ну, ніяке ОТГ не потягне фінансово утримання цієї стіни і так далі. Це власність буде держава однозначно, але на балансі і на утриманні це буде в Держприкордонній службі. Ну, от в таких наших реаліях теперішнього життя, я думаю, що і мешканці цих громад прикордонних, вони повинні до цього десь якось морально готуватися. Тому що, я не тільки так, знаєте, говорю, є такі громади, які пролягають через такі кордони, вони мають певний дозвіл брати, якщо, не дай Боже, у них там городня ділянка в межах цієї гози. Тобто там не так все просто, і навіть з пропусками прикордонників. Як, ви думаєте, це відобразиться на житті? Тому що хтось піде згодом по гриби? А там буде ягоза, ну 100%, вона десь буде по периметру. А там раніше, хто не ходив в Білорусь по гриби? Ну всі ходили, правильно? Так. Хто приїжджав на Волині, особливо на далеке Полісся. Як воно ви зсередини бачите? Можливо, вже люди щось говорять, мешканці. Я вам скажу більше того, що ягоза – це небезпечна, насправді, така інженерна захисна споруда, тому що в неї, якщо попадаєш,
то вибратись дуже тяжко. Там ці зубчики такі, це небезпечна річ. Це про людей і про тварин йдеться, так, зокрема. Але ми, з вами повинні говорити про те, що вона не буде десь в траві лежати, туди людина попаде. Якщо кордон збудується по всіх нормах, то це буде 50-метрова зона з контрольно-слідовою смугою, з відповідними знаками, з системою ідентифікації. Як тільки туди попадає людина, то її зразу замітять, тому що, як я кажу, це інтелектуальний кордон, так, там будуть датчики відповідні стояти, і це все відфіксується. Як це вплине на життя? Однозначно вплине. Тому що сьогодні, коли ми визначаємо правовий статус ділянок, ми бачимо, чийсь пай, чийсь город, людина там ходила в ліс, вона привикла по тих стежках ходити, а тепер це кордон. Вже є питання в територіальних громад, ми їх вже там вирішили всіх. От Рівненська громада остання, яка надала дозвола на розробку проєктів відведення цих земельних ділянок. От, це питання донесення інформації до населення. Привикнуть з часом, ну, це реалії такі. Звичайно, є питання, наприклад, і по екології, тому що ми ж знаємо, що і тварини мігрують з Білорусі і на Волинь. Так? Ці всі питання також стоять. Ну, вони стоять не тільки в нас, у всьому світі, де є кордониці, розумієте? Тому певні незручності для природи і для людей будуть, але вони не такі значні, як ризики, які як прорив можуть... мігрантів і військових, правда, через кордони Волині з Білорусі, те, що зараз є на часі. А от що на часі зараз у вас? От ми маємо фактично от завершення цього тижня і от підсумовуємо це. Що у вас спочатку наступного? Які наради, які передумови для того, щоб вкотре зібрати цю робочу групу? Тому що рік завершується, його хочеться якось зустріти, знаєте, з позитивом, правда? Я думаю, що так і буде. Ми сьогодні аналізуємо кожен день інформацію, яка нам надходить від служб, тримаємо руку на пульсі, органи в бойовій готовності, всі служби дати реакцію достатньо необхідно тим викликам, які будуть можливо, так? Однозначно, ніхто не розслабляється, всі тримаються в бойовій, скажімо так, готовності, в тому числі і ОТГ, і обласна державна адміністрація. Ну, то знаєте, пане Андрію, я хочу вашій всій робочій групі, в які входять і силовики, і ви, зокрема, побажати, от знаєте, такої злагодженої роботи. Тому що от від цієї злагодженої роботи буде, мені здається, залежати і спокій тих громадян, які просто собі тихо живуть в своїх територіальних громадах на кордоні. І я хочу всім нагадати, що з нами був Андрій Єрмольський, він заступник голови облдержадміністрації Волинської області. Ну, і будемо мати нагоду ще раз поговорити вкотре про кордон. І з задоволенням. Дякую. Ну, а я всім раджу не перемикати, тому що далі будемо говорити про інші кордони. І кордони захисту нашого здоров'я і життя. Ситуація із поширенням коронавірусної інфекції в Україні досі нестабільна. Не тільки нестабільно на кордоні, як чули, але і в госпіталях, де нині працюють медики. Усе більше лікарів непокоїться про вплив нового мутованого вірусу на організм. Уже понад 20 країн повідомили Всесвітню організацію охорони здоров'я про виявлення штаму Омікрон. У США, зокрема, цей вірус підхопив вакцинований чоловік. За словами міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, в Україні ще не виявлено нового штаму і дякувати Богу. Натомість смертність від ковіду у нас, на жаль, у трійці лідерів серед країн Європи. У найбільшому на Волині ковідному стаціонарі, в госпіталі в Боголюбах тенденція йде на покращення. У середньому там до 150 хворих і з них приблизно 45-50 у важкому стані. Ми ж вирішили ввести нову рубрику спеціально для вас у наш проект на тижні, аби розповідати вам про те, як працюється тим, хто нині бореться за життя сотень людей. І цього разу самотужки поїхали в Боголюби, аби показати вам усе зсередини. По обіді до ковідного шпиталю привезли чергового пацієнта. Саме з цієї точки починається маршрут госпіталізації. Тут червона зона. Позаду мене зупиняються швидкі допомоги, які привозять хворого на ковід. Ось тут ліворуч є оглядова. Це той перший коридор, яким у ковідному шпиталі в Боголюбах завозять хворого на коронавірус. Попереду приймальня. Будьте з нами, побачите усе першими, як відбувається госпіталізація тих, хто потребує допомоги. В оглядовій все необхідне. Кому потрібен кисень, тут є маски та пересувні кисневі станції, безкоштовні ліки і спецзасоби для медиків. Звідси навіть кисневозалежного хворого можуть доправити на комп'ютерний томограф. Він фактично за дверима. Тут лікарі першими бачать стан ураження легень. Далі вирішують – реанімація чи інфекційне відділення. І ось ми бачимо вогнище, бачите? Я вам потім покажу, але тут у нас норми і майже ніколи нема. Ви бачите, яке йде обсемінення легеневої тканини. Може на перший вигляд прийти здорова людина, а
на сканування буде в легенях, велике ураження легень бути і все. Наталія Скальська, медична директорка шпиталю, каже, сюди потрапляли люди із ураженням легень понад 80%. На знімках томографа такі легені умовно майже вкриті снігом. Але і цих пацієнтів вдавалося повертати з того світу. Швидка десь хвилин 40 стояла, і ми не знали, що нам робити. Ну, звісно, в реанімації звільнилось місце. Померла жіночка, і ми перевели. Життя і смерть тут чергують на випередки. У день знімання нашого репортажу статистика була більш втішною. Лише одна втрата на день. 1 вересня по 1 грудня в нас поступило 990 хворих. Ось станом на сьогоднішній ранок у нас 149 хворих. Поступило на цю пору 3 хворих у нас. У червоний зошит тут записують тих, хто приїхав лікуватися від ковіду, маючи вакцинацію однією чи двома дозами. На сьогоднішній день, якщо ви пам'ятаєте, на 25 число у нас було 44 вакцинованих. На перше число ми рахували, це вже 54. Від 1 вересня. Чиста зелена зона завершується лінією викладеного взуття. Лікарі перевзуваються і йдуть одягати спецзахист. Скільки в середньому костюмів люди вдівають? Ті, хто працюють? Кожні 4 години. Вони за добу 12 годин перебувають в брудній зоні, 12 чисті. Це відділення номер 3. Сьогодні тут перебуває 47 пацієнтів. На кожних дверях ось вхід до палати написані їхні прізвища. З самих палат пацієнти не виходять. Ось в таких костюмах тут перебувають лікарі, а також медсестри і весь персонал. 4 години. Насправді, хочу сказати, що бути в цьому костюмі важко, особливо в окулярах. Менше з тим треба говорити і працювати, і надавати усі маніпуляційні послуги. Але саме так тут цілодобово працюють медики. Вони у нас перебувають постійно в палаті, оце свистить кисень, якщо чути. Значить, в кожній палаті є два ліжка і санвузол. Всі обстеження, маніпуляції, процедури – все робиться в палаті. Тут пацієнти не чекають на відвідувачів, але раді кожному, особливо лікарю, коли заходить перевірити ситуацію і стан. Серед них – 78-річна Раїса. У шпиталі жінка вже понад місяць. Я себе підтримую і морально, і так мене всі цей. Ото що мені оце ж кисень трошки. Ну, я дуже багато втратила сил, дуже багато. Ви не вакциновані? Ні, не вакцинована. Ну, в мене ще онко, але лікар сказав, що через півроку я обов'язково вакцинуюся, зроблю все те, що треба. Хочеться побачити всіх онуків, всіх дітей своїх. І діти хочуть, щоб вже мама напекла їм пиріжків. От тільки не про пиріжки мріють ті, хто вже 2 роки тут майже щодня. Жінки-медсестри мріють повернутися до своїх відділень і одягнути звичайний медичний одяг без окулярів та захисту. Надіємося, що все скоро закінчиться, що все буде добре. Ми на це надіємося і хочемо, щоб пацієнтів зменшувалися, щоб всі були здорові, щоб ми вже трохи скинули свої зізи, повернулись до нормального життя. Картинку із нормального життя тут можна побачити, лише повернувшись назад до чистої зони на 1-му поверсі лікарні. Тут діти передають малюнки для медиків, медсестри забирають передачі для хворих. Цей коридор – єдиний зв'язок між рідними і хворими. От тільки далі зеленої лінії – на вході ЗАСЬ. Це 5-й поверх, 531-ша палата, прізвище, ім'я по батькові хворому. Оце назбирали передачі і ліфтом чистим зараз їх відправлять по поверхах. То пройшов місяці лікування, минув загроза зниження сатурації і зумів побороти ковід, пишуть лікарям листи. Ну а в них дякують навіть за банальні лікарняні голубці. Нам бабулька не хотіла навіть йти додому, поки не з'їв голубця. От з'їм голубця, а тоді забирайте, піду. Дуже смачні голубці. На час знімання нашого репортажу додому пішло 3 пацієнтів. На варті ж боротьби за життя ще майже 150 хворих. Залишалися лікарі, медсестри, і усього їх тут майже 300. Усі вони мають єдину надію, що ця хвиля ковіду таки остання. Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, 12 канал. Пригадуєте, минулого тижня ми у нашому випуску розповідали вам про дуже прикру історію, ситуацію в лікарні в Боголюбах. Там чоловік вкоротив собі віку, вистрибнувши з вікна палати. Коли ми були цього тижня там позабирали усі ручки з цих вікон. Після цього випадку до психлікарні з цього ковідного шпиталю перевезли ще одного пацієнта, аби надати кваліфіковану психіатричну допомогу.
Пандемія ж негативно впливає на психічне здоров'я, і ми це бачимо. І такого негативного впливу, уявіть собі, зазнає уся третина населення. Усі психічні розлади лікуються на початку. Тому пропонують одразу звертатися до лікаря якомога раніше. Якщо людина хворіла на ковід чи ні, але відчуває роздратованість, порушення сну, апетиту, агресію, треба йти до психіатра або невролога. Італійські вчені виявили, що навіть через рік після перенесеного ковіду у 40% пацієнтів, які одужали, спостерігаються певні прояви психічних розладів. Яке пояснення лікарів? Поїхали на тижні запитувати до них. Зараз, коли ковіду було ще не так багато, так, то ми з цим рідко стикалися, хоча і після першої атаки зверталися люди з проблемами на психічне здоров'я, скажімо, з проблемами психічного здоров'я, скаргами на якісь невротичні негаразди, але тільки грішити тільки на ковід. Збільшилась кількість людей, які звертаються з панічними розладами, з тривогами, з депресіями. Окремі дослідження, які говорять, що вірус ковіду впливає безпосередньо на нейрони, тобто на структурну частинку мозку, так, то, що дає нам розум, то, що дає нам свідомість і усвідомлення себе. Так, і якщо він впливає на нейрони, значить, розумієте, уже йде перерозподіл нейрональних ланцюжків, так, і цілком можливо. Взагалі, якщо вірити доктору Комаровському, який так навскідку прикинув, що взагалі на планеті буде порядка 500 мільйонів людей, які мають проблеми з психікою. Ну, а тепер трішки про приємне в медицині і цього разу аж ніяк не про коронавірус. Нове медичне відділення на тижні відкрили у Ковелі. Туди поїхала моя колега Ангеліна Гущина, аби побачити, що ж таке нове відремонтоване приймальне відділення в МТМО. Хто ж там зможе лікуватися, які послуги буде отримати, зможе отримати? Дивимося з вами далі. Майже рік кропіткої роботи і приймальне відділення Ковальського МТМО готове приймати пацієнтів. Тут цілодобово будуть на варті життя волинян десятки спеціалістів різного профілю. Усе для того, аби в будь-яку мить надати увесь спектр невідкладних послуг. Відкриття оновленого відділення ділиться очільник лікарні з нетерпінням чекав увесь колектив. Адже ковальська громада суттєво збільшилася і можливість надавати та отримувати допомогу в надсучасних умовах стала необхідністю і для лікарів, і для жителів району. І тому це відділення робилось для того, щоб тут було повністю доступність, інклюзивність, профільність, багатопрофільність і багато напрямків надання медичної допомоги. Це вже не приймальне відділення, це відділення екстреної медичної допомоги. Усе тут продумано до найменших деталей. Є спеціальний заїзд для швидких і двері, які відчиняються автоматично, аби зручно було транспортувати пацієнтів. Також у відділенні комфортні палати для тимчасового перебування, 5 санвузлів, зокрема 2 для людей з інвалідністю, оглядові та діагностичні кабінети. Поруч з ними потужна палата інтенсивної терапії на 2 ліжка, де є можливість надати увесь спектр реанімаційних послуг. Тут надається невідкладна допомога при пацієнтам, які вкрай тяжкі. Це можуть бути політравми для надання невідкладної допомоги при геморагічному шоці, для інфаркту міокарда, стабілізувати стан і далі їх транспортувати або в операційну, або в палату звичайної терапії. Далі розмістився операційний та рентгенохірургічний блоки. Сюди вдалося придбати один із найпотужніших ангіографів нового покоління для діагностики та надання оперативної допомоги хворим з серцево-судинними патологіями. Такого немає у жодному лікувальному закладі Волині.
Ну, а тепер трішки про освіту і про те, в яких умовах навчаються діти, особливо в школах у сільській місцевості. Про ситуацію у школі в селі Сенкевичівка нам повідомили місцеві мешканці. Вони звернулися до наших журналістів 12-го каналу, аби показати, як без вбиральні, спортзалу із грибком на стінах навчаються діти. Чому так склалося і чому досі навчання відбувалося у нормальній теплій школі? Далі в спеціальному ефірі 12-го каналу. Стіна? Ну, доверху, там. То все тут за стіною, все грибок. Грибок на стінах і запах цвілі. Це діти цим дихають і нюхають. Тут є грибок, будь ласка, подивіться, що тут робиться, повіка. В таких умовах обурюється Валентина, змушений навчатися її син і ще більше сотні учнів Сенкевичівського ліцею. Тут немає необхідних зручностей. Школярам і школяркам доводиться ділити 3 кабінки в спільному туалеті, а їдальня та кабінет трудового навчання взагалі в іншому приміщенні. Потрібно вдягатися. І в їдальні потрібно вдягатися дуже довго. Після 3-го року у нас 30 хвилин і ми йдемо їсти. Тому воно саме найбільше. Раніше із 1,5 сотні учнів ліцею майже 60 навчалися у Сенкевичівській середній школі. Однак з вересня цього року без попереджень і вибору 2 навчальні заклади села об'єднали в стінах ліцею. І, скаржаться батьки, несправедливо, адже тут умови значно гірші. Наше покоління, наша надія – мусить оце страждати. Чого діти мають ходити по снігові, по морозі, по болоті, якщо в середній школі все компактно, там кухня. І роздільні туалети. До кінця цього року обіцяють добудувати санвузол і в Сенкевичівському ліцеї. На даний момент будується ще 3 кабінки туалетних, з них одна інвалідна, згідно сучасних вимог. Однак і це батьків не влаштовує. Діти заходять з класу і потрапляють прямо в примісінню туалет. Батьки вимагають, аби їхні діти повернулися у комфортні стіни попередньої школи, однак у сільраді запевняють, цьому не бути. Попри гірші санвузли та тісніший простір, у ліцеї немає проблем із пожежною безпекою, а також кращі умови для приготування їжі. Повністю харчоблок, він відповідає нормам. Обкладений плиткою, все вичищено, техніка нова, все працююче. Всі мийки відповідають нормам, всі складські приміщення відповідають нормам. Абсолютно. Чого ми не маємо в тому приміщенні? Окрім того, каже очільниця громади, школа розрахована на 450 дітей і опалювати величезне приміщення, тоді як в ньому навчається всього 150, невигідно. То ми порахували, нам економніше виходить тут мати дітей в цій школі, ніж в цій великій школі. Однак для батьків це не аргументи. Ті готові писати колективні звернення до народних депутатів, голови обласної ради і навіть їхати до Києва, аби їхні діти навчалися в кращих умовах. В облраді готові йти на зустріч. Ми знали проблему по туалетах. Ми раніше її бачили. Ми виділили на останній сесії обласної ради, не передостанній, перепрошую. Кошти вони зайшли в громаду, зараз робить. Якщо ще якісь будуть наявні проблеми, ми завжди спільно шукаємо варіанти. Однак дороги назад немає. У стіни Сенкевичівської середньої школи школярі вже не повернуться. Саме приміщення обіцяють зберегти. Нині там планують облаштувати позашкільний простір. Ольга Матвієва, В'ячеслав Біло. А тепер у проєкті на тижні трішки про духовне, трішки про смачне. 28 листопада розпочався Різдвяний піст. Чи дотримуватися його чи ні – особиста справа кожного. Я лише по собі скажу, що ці 40 днів нелегко витримати, особливо обмеживши себе в улюбленій їжі. Не потрібно забувати тут і про гнів. Медики ж кажуть, до посту треба підходити раціонально і знати спроможності свого власного організму. Священники наголошують, що піст – то відчуття в душі. Тож, як обрати правильний раціон, щоб не погіршити самопочуття? На тижні пішла розбиратися моя колега Ольга Матвієва. Яйця, молочні продукти і обов'язково м'ясо чи риба. Ці продукти входять до споживчого кошика більшості українців, однак під час різдвяного посту, який днями стартував в Україні, свій раціон доведеться змінити. Варто врахувати, що зміни в харчуванні можуть негативно вплинути на здоров'я, а у разі захворювання навіть посилити симптоми. Через це, кажуть лучани, строгу посту й не дотримуються. Впродовж 40 днів можна їсти свіжі та квашені овочі, фрукти, сухофрукти, горіхи та хліб. Попри те, що у деякі дні дозволяють посмакувати рибою чи іншими морепродуктами, лучани кажуть, що обмеження в зимовий період, особливо коли динаміка захворюваності зростає, переносити важко. Я не дотримуюся, бо я людина хвора, мені не можна дотримуватися посту. Трошки й не дотримуємося. Трохи не таке здоров'я, як колись було в нас. І треба якісь вітамінчики трошки отримати в організм, не тільки овочі. Від яких продуктів найважче вам відмовитися?
Ну, я так думаю, напевно, що все-таки він м'ясний. Трошечки треба вживати більше білка, щоб було. І, ну, це було в такий зимовий період. Так, коли вітамінів такого менше. Під час вірусних захворювань саме заборонені у піст продукти допомагають організму одужати. Тож медики наголошують. Болящим можна споживати м'ясо і молоко. Тобто хай вони не бояться, хай вони споживають, відновлюють своє здоров'я, потім будуть постити. І хай постять духовно. Для тих, хто вирішив таки обмежити себе в харчуванні, радять правильно спланувати свій раціон, аби не нашкодити здоров'ю. Зокрема, замість м'яса чи риби налягати більше на бобові, адже вони також насичені білками. А окрім овочів, збагатити продуктовий кошик крупами. Соєві, бобові можна споживати, готувати каші, супи, пюре різні. Є також можна це. Також у каші, в кашах різних також є багато і вітамінів, і мікроелементів, і заліза. Також їх корисно споживати для кишечника. Водночас не варто забувати про міру, адже переїдати навіть пісними продуктами шкідливо. Дотримування посту із правильним підходом, кажуть медики, піде лише на користь, адже організм очиститься від тваринних жирів. Однак головний мотив посту – очищення не продуктового кошику, а душі. Як каже святитель Златоуст, каже, ти постиш, покажи мені своїми ділами. Бо часто людина саме постування зводить до їжі. Да? Того їм, того не їм, можна, не можна. В піст треба робити все те, що тобі допомагає наближатись до Бога. Тому що піст – це не ціль, піст – це засіб, а ціль – це, власне, наблизитись до Бога, вподібнитись Богу. Стати таким, як Бог, люблячим, добрим, турботливим. Тож не страшно, якщо ви порушили день посту. Не біда навіть, якщо ви дотримувалися його всього один день. Найголовніше впродовж цього періоду не сваритися, щиро молитися і робити добрі справи. Тобто дотримуватися посту душею. Ольга Матвієва, Дмитро Сердюк, 12 канал. Ну а тепер аж ніяк не про пісне і не про піст, а про національний продукт усіх українців – сало. В Україні воно рекордно подорожчало, і вартість за кілограм коливається в межах держави від 180 до 500 гривень. Одна із цих причин – люди все більше вирощують м'ясну породу свиней. Інша причина – мале поголів'я худоби. Ці не тільки фактори вплинули на те, що національний продукт будуть скоро купувати не в кілограмах, а навіть в грамах, адже сало для пересічного українця буде на вагу золота. Тож, яка ціна сала на Волині, пішли питати спеціально для проєкту на тижні на місцеві ринки. На центральному ринку Луцька пробуємо добірне українське сало. Продавці кажуть, домашнє і вирощене з любов'ю. Тільки от є один нюанс – дороге. І правда, ціни на сало б'ють рекорди. І за останні місяці значно зросли. Ну, м'ясо зараз в середньому 100 гривень. Недороге м'ясо. Сало то від 100 гривень і вище. За кілограм сала на Луцькому ринку правлять по-різному. 130, частіше 150-180 гривень. Знайшли сало і по 200 гривень за кілограм. Тож купити смачне і не за всі гроші може бути непросто. Є шинка, є спине. Хребтове сало, кажуть, найсмачніше і найдорожче. Його ще називають генеральським, бо ж тут є і сало, і м'ясо. Сало з м'ясом. Ну як? Це смачно. Найдешевше сало, яке нам вдалося знайти – 50 гривень за кілограм. А таке вже тонче сало середнє, то там по 50. Чому ж сало нині таке дороге? Бо тому що свині зараз дорогі стали. Ще такої ціни на свині не було. Зерно подорожало, все треба без зерна, ж не вигодуєш так свині. Ніхто не хоче тримати, невигідно. Експерти повідомляють, кількість сальних порід свиней в Україні зменшилася аж у 10 разів. Багато поголів'я у домогосподарствах вирізали через те, що це було неприбутково. А причини прості. Велика собівартість, підвищення цін на зернові, якими годують свиней, високі тарифи на електроенергію і газ, дороге перевезення та дешевий імпорт з Європи. Є ціна на свинину, воно різко додається, дуже швидко. Немає ціни, воно так само швидко зменшується його поголів'я. Втім,
Втім, Україна і в тому числі Волинь без сала запевняють не лишаться. На Волині 180 тисяч голів свиней. Більше вирощують у сільських домогосподарствах – 114 тисяч. На господарських комплексах – 66. Це тимчасове явище. На сала вистачає, свинини вистачає. Я не бачу потреби створювати ажіотаж навколо сала. Сало було, є і буде. Та скільки воно вартуватиме? Перед святами сало дешевше буде, перед Пасхою, перед Різдвом сало буде дешевше. То, що буде краще, спрос м'яса буде. За останні роки популярність сала в країні різко впала, особливо серед молоді. А старше покоління купує продукт, але в невеликих об'ємах, що також суттєво вплинуло на попит. Ми запитали у лучан, скільки вони готові віддати за кілограм сала. Гривні 90-100, ну 110 хай. Хороше сало 110-120. Його, щоб воно м'яке було, ножичком пробувати. Ну а якщо таке, що продається в цих преміксів, ну, то там його навіть і ножом не вріжеш. Я рахую, що це дорого дуже, дуже дорогі ціни. Ну, 80 гривень від сили. Це є дорого. Для наших людей, так як пенсії малі, невеликі, то для нас це є дорого. А ще, кажуть люди, сало не варте таких грошей. І натомість придбали би телятину чи курятину. До слова, за кілограм сала у Львові правлять в середньому 160 гривень за кілограм. У Тернополі – 150, в Одесі – від 200 до 400. За сало у столиці хочуть 200-300 гривень, а за добірне генеральське цінять і по пів тисячі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Ну, а на завершення нашого проекту ми хочемо вам показати ось ці теплі кадри. Це місцева бабуся, волинянка, яка своїми руками плете шкарпетки і передає їх бійцям на схід. У кожен свій плетений виріб, який робить самотужки, вона вкладає любов і тепло. Адже, погодьтеся, що і там хлопців на передовій має щось зберегти рідне і те, що зроблене з любов'ю. Я ж хочу побажати кожному із вас, щоб поруч із тими, з ким ви є, було завжди затишно і тепло. Ну і не забувайте дарувати любов тим, хто її потребує, адже це особливо актуально взимку. Це був проект на тижні. Мене звати Ірина Кудря. Традиційно, бережіть себе і побачимося рівно за 7 днів.